У новому центрі масової вакцинації працюють дві мобільні бригади медиків у складі координаторів, лікарів та медичних сестер. Сьогодні щеплення роблять двома вакцинами проти COVID-19 – Pfizer та AstraZeneca. Зробити перше щеплення прийшов 20-річний студент Олександр Ткачук. Каже, більшість його одногрупників у навчальному закладі вже вакцинувалися. Зараз відбувається нова хвиля коронавірусної хвороби, тому я хотів би забезпечити певну безпеку собі і своїй родині. Раніше не було часу, не було змоги, тому що вже ми перехворіли трохи раніше, тому тільки зараз змогли зробити щеплення. Запоріжанка Інна Ясінська каже, зробила щеплення, адже планує поїздки за кордон. Хочу їздити, мандрувати за кордон, щоб постійно не знаходитися на карантині, щоб був вільний проїзд, не платити за тест, зробила. З жовтня цьогоріч планую полетіти. Чому ви вирішили щепитися? Тому що хочу на роботі залишитися. Я вакцинувалася Pfizer. Чула про неї багато гарного. Зараз почуваю себе дуже добре. Ніяких змін немає. Попередили, що можливо буде підвищення температури. Все попередили. Тут обслуговування добре. Це у мене перше щеплення. Центр масової вакцинації у нас знаходився в Олександрівському районі на території першого центру ПМСД. Але коли з'явилася можливість велике приміщення, куди приходять люди і можуть також і пройти вакцинацію. Соціально відповідальний бізнес запропонував нам це приміщення, і ми з радістю його прийняли. Центрів масової вакцинації тепер загалом у Запоріжжі 6. Це шостий, так? Так. Три центри знаходяться в центрах ПМСД і три центри знаходяться у приміщеннях торгівельних центрів. На сьогодні розглядається питання при необхідності відкриття ще центрів масової вакцинації. А у нас є певні пропозиції, але на сьогодні немає такої потреби збільшувати кількість центрів вакцинації, тому що не такий великий потік громадян на вакцинацію, це по-перше. А по-друге, кількість мобільних бригад, вона обмежена. Мобільних бригад у нас на сьогодні 27. За словами Вікторії Ушакової, центр масової вакцинації у Пальміра Плаза розташований на першому поверсі. Працює щодня з 10 до 17 години, у святкові й вихідні дні також. Дар'я Пасічник, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.